Час розібратися з холодильником. Хто це теж відкладає на потім? Спочатку все виймаю, зручно, коли все видно, і одразу можна перевірити, що свіже, а що потрібно викинути. У нас в холодильнику багато консервованої їжі, тому що ми дуже любимо і часто купуємо тут в європейських магазинах, а також полиці з сирами, все виймаю. Зіпсоване у сміття, а решту зберігаємо правильно. Знаєте, що порядок в холодильнику економить і час, і гроші. Купила спеціально такі рукавички, тому що недавно зробила новий манікюр і не хочеться його зіпсувати. Беру звичайний спрей для всіх поверхонь і наношу на полички. Все дуже легко відмивається. Декілька хвилин і холодильник виглядає як новий. Зверху